Увечері 6 вересня Майданом революції попливли мелодії та співи різних жанрів. Та всіх їх поєднав мотив пам'яті – про війну та про тих, хто визволив Слов'янськ з-під ярма фашизму. За словами керівниці імпровізу Наталії Рамазанової, колектив ретельно добирав репертуар. Згадували пісні, які підтримували бойовий дух військових. Експресії виконавцям додавали і особисті спогади про наслідки воєнного лихоліття. Під Святогірськом мій дядя рідний на 31-му році життя був вчителем, взяв гвинтівку і всі опинилися під танками. Особливо тепло публіка зустріла виступ Слов'янського хору ветеранів війни та праці. В кожного з виконавців своя цікава доля. Наприклад, Віктор Погорєлов народився в Ізюмі, проте все життя пов'язане саме зі Слов'янськом. А участь у хорі дозволяє дарувати людям радість. Просипаємося ми, і грохоче над полночею, то лі гроза, то лі ехо прошедшої війни. За словами іншого ветерана-співака Рамазана Мухаммедгалієва, в такий святковий день слід виходити на сцену з особливим настроєм. Цим настроєм, пов'язаним із фронтовими спогадами, бадьорий ветеран радо ділиться. Розповідає, як пожартував після поранення із старшиною. Прикинувся, що не знає російської. А зима 43-го року, холодно. Кричить, запівай. Ніхто не запіває, а запівало в наряді був якраз. Останавливають по-пластунськи, по 25 метрів. Проповзли, опять построїли, говорять, запівай. Ну, я думаю, замучить людей. Я взяв, запів. Розпрягайте, хлопці, кони. А этот побіжав до командира роти, говорить, що, мол, не знаючи русского языка, запів по-русски. Святковий настрій усій громаді цього дня подарували чисельні творчі колективи міста. Радували око оригінальні вокальні та хореографічні композиції. А від міської влади ветерани-співаки отримали символічні презенти.